Колись давно я прочитала книгу «Щоденник Анни Франк». Вона про те, як єврейська дівчина вела щоденник під час Другої світової війни. Ця книга мене дуже вразила у свій час. І коли я опинилася в такій же ситуації, вирішила теж зробити маленький щоденник. Що з цього вийшло? Ви подивитесь. І так, 5 утра, 24 число, Росія почала наступ. Ми сховалися в підвал, це дуже, на самом ділі, страшно, особливо, коли ти починаєш збирати речі і стоїш перед шкафом і навіть не знаєш, що брати і взагалі куди бігти. Єдине, що ми придумали, це бігти в підвал. Що при цьому чувствують діти, теж можемо знати, тому що вони зі мною. Які в тебе відчуття? Ну, страшно, це перший раз. І думаю, ну, надіюсь, що скоро станеться ця війна, і ніколи ніхто не буде воювати. Коли я перебігала у підвал, наді мною летів винищувач. Ну, по-перше, ти одразу відрізняєш цей літак від звичайного, тому що дуже сильний гул, і він летить нижче. А по-друге, тобі так страшно, що ці відчуття просто я ніколи не забуду, і навіть їх важко передати, наскільки страшно. Багато людей ринулися тікати, тому на виїздах із міст утворилися шалені затори. В цей же самий день російський військовий корабель впритул підійшов до острова Зміїний і запропонував прикордонникам здатись, на що вони йому відповіли фразу, яка стала гаслом всієї війни. 25.02 ми прокинулися із новиною, що снаряд влучив у житловий будинок в Києві. Кадри ви, в принципі, можете бачити на екрані. Просто жесть. Який будеш вдома сидіти, Богдан? У нас дирка, просто в залі дирка. Кожна війна породжує своїх героїв, і ми не виключення. Тепер у нас є привид Києва, який з легкістю збиває ворожі літаки і став гордістю України. А також Віталій Скакун, який підірвав міст разом з собою для того, щоб зупинити ворога. 26-27 число практично злилися в один день. І взагалі під час війни дуже важко розуміти, який день і яке число. Але при цьому є дуже велика гордість, що наші Збройні Сили так гідно відстають наш народ. Запеклі бої ведуться за Бучу, Ірпінь, Гостомель, Херсон, Харків та ще багато українських міст. А тим часом український народ теж не спить, а бореться із мародерами. І використовують при цьому древній козацький метод – прив'язувати до стовпа зрадників або садити на палю. І взагалі ця війна показала, що козацький дух у нас просто генетично закладений. Також кожен українець навіть вночі може сказати склад коктейлю Молотова. Ну і хітом цих днів стала новина про те, як роми під Херсоном вкрали російський танк на металобрухт. 8 лютого – важливий день в зараженій ситуації, тому що між Україною і Росією сьогодні мають відбутися переговори на нейтральній території, де буде вирішуватися наша зараженна ситуація. В ці переговори, звичайно, взагалі ніхто не вірить, що вони щось дадуть. Але потрібно хоча б спробувати. В той час, коли проходять переговори, противники продовжують обстрілювати Харків. Мирні жителі в цей час стоять в чергах до магазинів, де наполовину пусті полиці. А ввечері бомба прилітає вже у бровари. 1 березня, 6-й день війни. Він почався дуже страшно, тому що бомбанули Харків прямо в центр міста. Ми це можемо побачити з камер відеоспостереження. На засіданні ООН при оголошенні Сергія Лаврова дипломати демонстративно вийшли. Сергій Лавров, міністр for foreign affairs of the Russian Federation. You have the floor, Excellency. Після обіду бомба влучила у телевежу на Дорогожичах. Друзі, срочно на вишки, тільки що по телеге Київ. Зранку знову пролунала новина про бомбардування Харкова. Серце кров'ю обливається, коли бачиш, як Харків перетворюється на загальну руїну. Взагалі ця війна не просто війна двох народів, це війна двох абсолютно різних філософій. А
а взагалі, ночуючи у підвалі стільки днів, ти проходиш три стадії. Перша, ти хочеш сховатися, не виходити, боїшся. Друга стадія – це десь через 2-3 дні. Ти хочеш брати в руки автомат і виходити воювати. Ще через декілька днів, це десь на 5-6 день, в тебе вже всередині наступає спокій. А взагалі перепади настрою в такій ситуації – це нормально. Тому побільше спіть. Дуже допомагає. Адже сили нам ще знадобляться. Всіх люблю, обнімаю і вірю в нас.